Вітаємо всіх глядачів телеканалу «Херсон Плюс». Сьогодні у нас в гостях Олег Тіднібок. Пане Олеже, дивно вас не бачити в списку в майбутньому бюлетені на вибори президента. Як для мене, ви особисто в першу чергу асоціюєтесь з українськими націоналістами. Чому такий вибір? Чому Руслан Кошулинський сьогодні очолює, ну я так розумію, став єдиним кандидатом від українських націоналістів, очолює вашу колону? Ну, власне, саме через те, що Руслан Кошулинський іде кандидатом не від об'єднання «Свобода», а від об'єднаних сил націоналістів, ми розуміємо, що навіть є така європейська практика звична, що не лідер якоїсь окремої політичної сили, яка входить в коаліцію, висувається, бо якщо хтось з лідерів тих політичних партій буде кандидатом, це буде означати домінанту тої політичної сили над іншими, які і входять в ту коаліцію. Відповідно, тоді традиційно обирається середовище, зокрема, в нашому випадку націоналістичного, хтось з найбільш авторитетних, тих, які можуть претендувати на цю посаду і можуть бути хорошими кандидатами. Це було таке рішення загальне, і я, до речі, не вперше, навіть в нашому середовищі маю такий приклад. От, наприклад, коли «Свобода» в 2010 році мала більшість у Львівській обласній раді, ну, логічно було, що з нашого середовища буде голова обласної ради. Я ж не пішов на голову обласної ради. Був Олег Панькевич. Чи потім навіть, як приклад з Кошулинським, коли ми прийшли в парламент в 2012 році, то отримавши квоту заступника голови Верховної Ради України, ми запропонували кандидатуру Кошулинського, не мене, наприклад. Це так само було нормально, бо мені би тоді складніше було очолювати фракцію, якщо б я був там заступником голови Верховної Ради. Чи вже потім після революції Олександр Сич був делегований на посаду віце-прем'єр-міністра України, ну а не я. Так і цього разу. Я є членом команди і заради загального блага, заради того, щоб націоналісти отримали хороший результат, ми ухвалили таке спільне рішення, яке, вважаю, є правильним. Слава Богу, український націоналіст вже не є лайливим виразом. Так. І в чому ж особливість програми, да, націоналістів? З чим ви йдете на вибори? До речі, те, що націоналісти сьогодні не асоціюються з чимось негативним, ну, загалом, як це було раніше. Да. Раніше пригадуєте, що там фашисти, негодяї, сволочі, бандити, там по-інакшому і не називали. Це наша заслуга в тому числі, тому що ми крок за кроком переконували, що українські націоналісти – це є державники, є наша певна ідеологія, яка може відрізнятися від інших, але ми, як ті люди, які люблять Україну, як ті люди, які є патріотами української держави, можемо для України робити тільки позитивні речі. Сьогодні Руслан Кошулинський йде на вибори з програмою «Планом докорінних перетворень». Це є два основних напрямки. Перше – це забезпечення миру, але на українських умовах. Ну, зрозуміло, що нам не потрібен мир на умовах Путіна. І друге – це забезпечення гідного життя для кожного українця. Ми розуміємо, що основною причиною, щоб вирішити одну і другу позицію, треба базову річ зробити – усунути вплив олігархії на владу і на бізнес. Сьогодні Україною, на жаль, керують олігархи. Олігархи – це є не просто багаті люди, заможні. Це є зрощення державної влади, крупного капіталу і криміналу. От, на жаль, такі особи сьогодні управляють українською державою. Вони купують політиків, вони купують соціологічні кампанії, вони купують експертів, вони купують центральні, особливо, засоби масової інформації для того, щоб маніпулювати свідомістю українців. Все це робиться з однією метою, щоб з України визискувати, я не кажу заробляти, бо вони крадуть. І друге – це, щоб унеможливлювати відкриття кримінальних проваджень проти себе. Олігарх є монополістом. Саме через то, саме олігарх сприяє підвищенню цін на житлово-комунальні послуги. Саме олігарх робить так, що заробітні плати є низькими. Олігарх є лютий ненависник середнього класу, бо для нього дрібний і середній бізнес є конкурентом. І він все робить, щоб такого не існувало. До речі, в Україні тільки 4% середнього класу, якщо в європейських країнах так 50-60% від працюючого населення. Олігарх може існувати тільки тоді, коли існує корупція в державі. Тому корупція дає йому можливість купувати
купувати суддів, прокурорів, поліцейських і купувати політиків основне. Корупція – це така тема, ми до неї ще обов'язково повернемося. Але я все одно вам скажу, коли ми до неї повернемося, що корупція – це вже є наслідок. Причина корупції, зокрема в Україні, це існування олігархату. Тому одною з базових напрямків програми Руслана Кошулинського є антиолігархічний пакет докорінних перетворень. Це є близько 20 законопроєктів, які сьогодні зареєстровані у Верховній Раді України, які допоможуть позбавити контролю олігархів над владою і над суспільством. Це є антиофшорні закони, антимонопольні закони, це є закони щодо зміни теперішнього податкового законодавства, щодо стратегічних підприємств і землі, це виборчі закони, це є закони щодо відкликання депутатів, чиновників, суддів. От щодо корупції, наприклад, у нас є законопроект, який з 2015 року лежить у Верховній Раді, скасування грошової застави для корупціонерів. Тобто те, що зараз відбувається, типу для галочки заарештовують, а потім через грошову заставу вони виходять, потім ще й відсуджують нібито за моральну шкоду. Оце, власне, є ті кроки, які повинен робити теперішній президент. І, до речі, те, що стосується також і війни, і досягнення якнайшвидше миру. Олігарх не зацікавлений в тому, щоб завершити війну. Олігарх на війні заробляє. Вони заробляють на торгівлі з Російською Федерацією, вони заробляють на контрабанді. Вони заробляють на неякісних поставках боєприпасів, обмундирування, харчування для Збройних сил України. І тому першою причиною, що має робити нова влада, це усунути олігархію від впливу на владу і контролю над бізнесом. Тоді в нас буде конкуренція в бізнес-середовищі, тоді в нас запрацює дрібний і середній бізнес. І олігарх, або він буде обмежений в громадянських правах, або він буде зобов'язаний платити податки, як це роблять усі, зобов'язаний бути жити за законами тої держави, якщо він, скажімо так, захоче бути громадянином України і працювати в рамках нашого українського законодавства. Якщо ні, значить будуть санкції. Як ви особисто ставитесь до соціології? Чи не вважаєте ви її елементами маніпуляції? В нормальній цивілізованій країні соціологія – це є допоміжний фактор і це є точна наука. На превеликий жаль, в Україні це якраз є елемент маніпуляції. Тобто олігархи також є власниками багатьох соціологічних кампаній. Знаєте, джентльменський набір олігарха – це обов'язково має бути там політична партія в його власності, якийсь центральний телевізійний канал. Олігарх має мати футбольний клуб, зазвичай, так? Олігарх має мати якусь соціологічну кампанію, знаєте, щоб вона могла допомагати йому утримувати свого політика. Маніпуляцій є декілька. Одна маніпуляція для того, щоб, наприклад, створити ілюзію у виборця, що той кандидат перемагає. Відповідно, багато виборців голосують за принципом стадного інстинкту. Знаєте, от типу, що от всі голосують, значить і я маю голосувати. І коли йому кожен день соціологія розказує, що такий кандидат перемагає, хоча насправді він може не перемагати, то цей інстинкт починає спрацьовувати. Людина боїться проголосувати не так, як всі. Є така категорія українців. І тому, наприклад, от уявімо собі, кандидат має реальний рейтинг 10%, а йому соціологія там перед виборами малює там 22%. Це вже є можливість для фальсифікаторів в день фальсифікації додати ще додатково 12%, намалювати їм результат 22%, і тоді, якби в громадянина не виникає питань. Давайте на соціологію глянемо з іншого боку. От скандал в Укроборонпромі, мені здається, більше вплинув на світову громадськість, да, на світових політиків, там рейтинги України дуже сильно впали. Це правда. А от по соціології рейтинги того, хто безпосередньо до цього всього скандалу причетний, практично стоять на місці. Це по тій соціології, яка контролюється тою владою. А насправді я це відчуваю як політик. Да, от ви зустрічалися з херсонцями, що вони кажуть з цього приводу? Не тільки з херсонцями, я так зараз загалом по Україні їжджу і можу сказати, що фактор скандалу в Укроборонпромі електорально вдарив по Порошенкові. Певна частина
таких, скажімо, фанатів діючого президента, яких я міг зустрічати раніше, вони зараз трошки пригальмували в своїй такій суперактивній агітації. Навіть я так бачу, що деяка категорія просто соромиться агітувати після оцього скандалу за свого ще вчорашнього фаворита. Взагалі, перед виборами є багато таких подібних скандалів, які впливають на рейтинги і на сприйняття людей. Ви, напевно, звернули увагу, що буквально кожен місяць фаворити мінялися. І тому от зараз я реально вам хочу сказати, я не лукавлю, за 10 днів до виборів мені складно сказати, хоч я є професійним політиком і думаю, що багато речей можу передбачати, але складно, напевно, сказати, хто буде в другому турі. Я, наприклад, переконаний, що ми маємо шанси реальні поборотися за другий тур, і наш кандидат Руслан Кошулинський, як представник націоналістичного середовища, може набрати от той прохідний бал в другий тур, яким може бути 10 з хвостом. Таком відсотків. Бо ви дивіться, в тому ж 2012 році ми мали 10,5% при потенційних 15%. Навіть в 2015 році, коли ми не прийшли в парламент, екзит-поли нам давали від 6,5% до 7%, а наші теперішні партнери, які йшли паралельно, правий сектор, мав тоді 3,5%, маєте 10%. На місцевих виборах 2015 року ми отримали так само 10% загалом по всій Україні. Тобто ми зараз говоримо, що є 10% виборців в Україні, 10-15%, які не бояться вже слова націоналізм і не бояться голосувати за націоналістів. І я кажу, товариство, дайте нам наших 10%, і ви побачите Руслана Кошулинського, українського націоналіста, людину, яка має політичну волю побороти олігархію в Україні разом з нами усіма, в другому турі. А в другому турі Кошулинський, напевно, переможе, бо в другому турі, ви знаєте, голосування йде не за, а проти. І перемагає той кандидат, в кого є мінімальний антирейтинг. Сьогодні в Кошулинського антирейтинг є чи не найнижчий з усіх кандидатів. Це дуже важливий момент. Тому просто треба вірити, треба не слухати всяких небилиць про непрохідність, про те, що голос пропаде, це взагалі якась є повна маячня. Треба голосувати за свого. От свій до свого по своє. Я голосую за того, хто зліплений з такого тіста, як я. Хто, прийшовши до влади, буде діяти так, як дію я. Для України корупція – це враг номер один. І от як все ж таки подолати корупцію? Ну, я знову ж таки вернуся до отої базової позиції. Ухвалити антиолігархічний пакет. Ви розумієте, от корупція чому існує в Україні? Олігарх, який управляє державою, ще раз кажу, що це не просто багата людина, це зрощення. Чиновник. Правильно, але маленький чиновник живе в системі. Маленький чиновник, якби жив в системі, коли знав, що він щось не так зробить, він зразу загримить років на 10 з конфіскацією майна, то маленький чиновник 10 разів би про то подумав. Маленький чиновник мав би дорожити своєю посадою, якщо він пішов в чиновники. А зараз маленький чиновник – це є маленький гвинтик великої олігархічної системи. Він не працює сам по собі. Він не працює в світі, який не має зв'язків, бо маленький чиновник знає, що якщо він попадеться, його старший чиновник, якщо він йому носить відкат, він його завжди буде рятувати. Рятувати від судді, рятувати від прокурора, рятувати від поліції. Але, от, до речі, от та сама справа в «Укроборонпромі», що вона показала? Що не тільки запацькані були представники влади і їхні там куми, їхні сини, яких вони там попризначали у фірмі прокладки. Запацькані були абсолютно усі правоохоронні органи, тому що їм носили хабарі. Давайте почнемо з найменшого. Давайте ухвалимо закон, щоб позбавити грошової застави для корупціонерів, тих чиновників, яких зараз заарештовують. І ви побачите моментально, який буде позитивний результат. Найбагато чого іншого. Ну і до проблеми номер два, да? Війна з Росією. Як її завершити? Як повернути хоча б Донбас? Ну дивіться, є кілька аспектів. Перше, як завершити війну? Наш кандидат Руслан Кошулинський в своєму плані докорінних перетворень, а це якби є частина нашої програми загалом, програми захисту українців, пропонує наступне. Перше, що треба? Треба поміняти так званий нормандський формат на умовно-будапештський. З умовною назвою «Будапештський». Що таке нормандський формат? Це є Франція, Німеччина, Росія, Україна. Сьогодні Франція і Німеччина не зовсім проукраїнську позицію займають, навіть більше про російську позицію. Чому? Бо французький і німецький бізнес тиснуть на свою владу, щоб якнайшвидше вирішити то питання з метою ведення торгівлі з Російською Федерацією.
І оцей північний потік, який вони запустили і профінансовують зараз. Пригадуєте скандал між Трампом і Ангелою Меркель, коли Трамп казав, слухайте, ми американські платники податків фінансуємо НАТО. Для чого? Для того, щоб ви, Німеччина, член НАТО, торгували з Росією зараз, щоб давали можливість Росії заробляти гроші на тому північному потоці. Бо за ті гроші Росія потім виготовляє кулі, танки, якими вони вбивають там в Україні людей, цивільне населення і військових в Сирії і так далі. І так далі. От тут був дуже жорсткий конфлікт на саміті НАТО між США і Німеччиною. Відповідно, ми вважаємо, що за тим столом перемовин мають сидіти ті країни, які реально можуть вести разом з Україною політику проти Кремля. Це є Сполучені Штати Америки і Велика Британія. Якщо там буде США і Велика Британія, то, умовно кажучи, цей формат можна назвати «Друзі України проти Кремля». Бо сьогодні нормандський формат – це щось таке бізнес-партнери Кремля проти України. І ми ніколи тоді не вирішимо цієї проблеми. Тобто, перше, ми міняємо формат цих переговорних процесів. Друге, це є збільшення санкцій по відношенню до Російської Федерації. І це можуть зробити так само американці першочергово. От пригадуєте, коли на території Великої Британії російські спецслужби хотіли отруїти тих Скрипалів, але Америка зразу прореагувала, бо це є територія їхнього союзника. Ну, за 5 хвилин 300 чоловік з армії Вагнера російського спецназу було знищено. Це була демонстрація сили. За один день вони зруйнували повністю алюмінієвий бізнес в Росії. 16,5 мільярдів Росія втратила. За один тиждень вони позакривали всі дипломатичні посольства на своїй території, повиганяли всіх дипломатів. Це ж, розумієте, для чого робилося? Це була помста за те, що на території їхнього союзника російські спецслужби посміли щось зробити. І мені дуже прикро, що коли в нас, українців, загинуло за 5 років війни 12 тисяч і більше, як цивільного населення, так і військових, Америка не втручається в цей процес. Так, як вона втрутилася на стороні Британії. Чому? Бо вона зневажає сьогодні, очевидно, Україну. Україна неграмотно веде міжнародну політику. Українська влада багато що їм обіцяла американцям і того не виконала. Плюс корупція і плюс всі ті скандали, про які ви сказали по Укроборонпромі. Ми дійсно не тільки ми про то знаємо. В світі на то дивляться і всі світі шоковані. Як країна, яка веде війну, яка просить світу допомогу, всередині дозволяє мародерство під час війни. Це просто неприпустимі абсолютно речі. Отже, санкції по відношенню до Росії мають бути жорсткіші, це друге. І третє – це питання внутрішніх санкцій, які Україна може робити. Те, що «Свобода» завжди пропонувала, і Кошулинський це зараз пропонує, це розірвання дипломатичних стосунків, це з Російською Федерацією, це перекриття кордону, це візовий режим з Російською Федерацією, це припинення будь-якої торгівлі. Бо якщо говорити про реальне повернення наших територій, знаєте, я також не хочу давати людям якісь ілюзії чи надії. Я вірю в те, що особливо Крим ми зможемо повернути після розвалу Росії. Тобто на тій території, яка сьогодні називається Російська Федерація, має утворитися два десятки, а то й три десятки маленьких національних держав. Ну, типу там Дагестан, Чечня, Башкіртостан, Татарстан, Комі, там щось ще інше. От тільки тоді, коли Росія розвалиться, так як в свій час розвалився Радянський Союз, і мало хто вірив, що розвалиться Радянський Союз, але він розвалився. Відповідно, так само і може розвалитися Росія, тільки тоді ми реально зможемо повернути ту територію. А після повернення території нам треба встановлювати там український порядок. Але український порядок, український лад, існування тої території за українськими законами нам легше буде встановити, якщо в Україні буде економічне піднесення, а не економічна криза. І, пане Олеже, останнє запитання про перегони. Да? Буквально звідусіль, з роликів, з бігбордів, обіцянки. Мені здається, що ці вибори найбільш популістичні. Де ж взяти гроші на виконання всіх цих обіцянок? Ну так, да, ви праві. Тобто вже часом деякі кандидати президенти доходять до такого популізму, що то собі навіть тяжко уявити. Вони ж того виконувати не будуть, ви прекрасно це розумієте. Ну от один з наших законів – це є повернення коштів з офшорів. 154 мільярди доларів зараз знаходяться за межами України, які були вивезені незаконно і лежать в офшорних зонах. Тобто це українські гроші? Українські гроші, які були незаконно вивезені і сховані в офшорах. Це є 154 мільярди доларів.
Це є офіційно дані Академії наук України. Як вивозилися? Ну, влада, наприклад, в свої приватні літаки бере, краде гроші з державного бюджету або має від оборудок якихось. Всі вони з дипломатичними паспортами. Звичайно, багаж не перевіряється. Ну, скажімо, переїжджають на Кіпр. На Кіпрі ті гроші вкладають в банки, платять 1 євро податку, і потім ті кошти або частину тих коштів вже переводять в Україну як інвестор кіпрський в Україні. Ви знаєте, що в нас найбільший світовий інвестор в Україні – це є Республіка Кіпр. Тому що там це є офшор, які, і потім вони вже тут тими грошима, які вкрали вчора в нас з вами, в українських громадян, вони вже користуються як білими грошима. Тобто вони вже тут собі можуть казати, що це є гроші інвестора. Відповідно, ми в співпраці з українськими економістами розробили законопроект про повернення тих коштів, як їх можна повернути, звичайно, в співпраці з іншими країнами світу. І ми вважаємо, що це є правильний підхід, бо це є можливість наповнювати дохідну частину бюджету. Це дасть можливість нам відмовитися від, скажімо так, наркотичної голки МВФ, коли ми постійно в міжнародних інституцій фінансових проводимо запозичення, причому кожна влада їх робить все більше і більше, але ж треба рано чи пізно це віддавати, розумієте? І зараз зовнішній борг України просто захмарний. Тому нам треба поступово відмовлятися від тих запозичень зовнішніх і треба наповнювати бюджет. От, наприклад, одним з таких варіантів – це є повернення коштів з офшорів. Демонополізація української економіки. Вона дозволить, скажімо так, закрутити бізнес в Україні, дозволить створити конкуренцію в Україні. Вона зараз нема конкуренції. Є крупний капітал кримінальний, олігархічний, який, вибачте, з'їв і знищив практично весь дрібний і середній бізнес. Він у нас ледве дихає, дрібний і середній бізнес. А нам треба, щоб воно рухалося. Ще є історія з заробітчанами. Зараз реально основний інвестор України – це заробітчани. Ви знаєте, що вони кожного року більше 11 мільярдів доларів приносять в Україну. Це заробітчани, які на заробітках от в Європі там, і так далі. Тобто також треба використати ту ситуацію. От ми, наприклад, вважаємо, що гроші і майно тих заробітчан повинно не оподатковуватися, а ввозитися в Україну як інвестиція у випадку, якщо вони його будуть вкладати в розвиток української економіки. Тобто їх треба стимулювати, щоб вони ті гроші узаконювали і вкладали в українську економіку. Але вони їх будуть вкладати тільки тоді, коли вони будуть бачити, що є правила гри. Правила взаємостосунків в бізнесі, коли вони будуть бачити, що немає отої сваволі олігархічної, яка, на превеликий жаль, зараз існує в державі. Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні у нас в гостях лідер партії «Свобода» Олег Тягнибок. Дякую вам за змістовну розмову. Дякую за запрошення. І товариство «Хочеш українського? Голосуй за Кошулинського». Підтримуйте націоналістів. Слава Україні!